музику! Ходеїсти! Тікай, Іване! Тікай! Але, Олексо, пусти! Пусти! Братчику, пусти! Пусти! Пусти, братчику! Пусти! Вижу в твої муки. Боже, мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка. Боже, хай буде хвати за його дивиться, то скажени. Не треба дивитися. Іди сюди. Немає сатани. Сатана є серед людей. Вон.
Он, бачиш, він Богу гроші віддає. А у бідної людини душу виймає. Ви, старці, ви під церквою мали би сидіти, а не церкву йти. Найсказаний звірий пустить. Прошу тебе, заклинаю тебе, Петрику, не треба. Це ж святе місце, Петрику. Прошу тебе, в люди добрі, допоможіть, Боже мій. Я втратив. Ануфрію, відплати. Відплати їм. Вони образили нашу родину. Ануфрію, скоріше. Скоріше, Ануфрію, відплати. Відплати їм. Шибраки. Не треба, Петрику, вони лихі люди. Петрику, оближ, вони погані люди, Петрику. Треба. Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику. Сатана за всі образи наші. Це сатана. Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим дитиною і паном. Забирай машину. Марічко! Мамо! Сонечко, моя, де ти? Мамо! Марічко! А дочка на гайку, браті, сестро, прохожає, міською деменьку, крою воду проливали. Нічого, в мене є другі, мої ліпші. Нині купили мені нову запаску, пастили і мережені капчури. Я ще обую файно, та й буду дівка. А я вмію грати в денцівку. А що ти б'єшся? А чого коло нашого возу стояла? А чого твій батько б'ється? А не мій перший почав. Твій. На кого ті свого Іванка несеш, братчику мій дорогий. На кого дівки діточки залишев, братчику мій дорогий. Їх піде ворогенці на зігна, ліку дітвіка смутну вибрану. Ей, як би тобі ще наші А ти вже на кого ти свою далечку лишив? Ей, сестрику на зв'ю, як ти нас усіх засмутів. Thank you.
Як ти звати? А тебе звуть Іванко. Звідки знаєш? А я кутаю ясня. А я кутаю жовтаню і голубаню. Хімка в нас муку вкрала. Яка? Та що відьма. Чому б не чути? А чую. То невидима сокира. Іва, я боюсь. Хе, боїся. Бач, коза. Де? Іва, ти куди? Де мої кози? Де мої кози? Іва!
Має рідня наша. Нічого, Марічко. Скажу мамі і заберу тебе до нас на кичерю. О, мой, Іванку. Не журись, моя солодашко. Марічко. Mm-hmm. А чуєш? Хай говорять, що хотять, а ти будеш моєю. Чуєш, Марічко? А чуєш? Ти кажеш, Марічко? Марічко? Що з тобою, моя солодашко? Най стане пусткою хата Гутенюків, як і моя. Най, як і моя, згине їхня худоба. Іванку, вони знищили наш рід, а ти... Мамо!
легеню ти мій. Чи думала я, що не будеш ти газдою, а підеш у найми заробляти на хліб? Синочку. Мамо. На кого ж ти мене залишаєш? Тримайтеся, мамо. Най буде так, най. Благословіть в дорогу. Щасти. Щасти тобі, Боже. Господи, сохрани, заступи сина мого Івана і пом'яни душі дітей моїх, Михайла, Данила, Анни, Василя, Миколи, Олекси. Отче наш, іже і сина небеси, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя. Хліб наш насушний даш нам днесь. Слава Ісусу! Навіки слава Богу! Слава Ісусу! Навіки слава Богу! Щаслава Іванку! Дякую, пані! Щаслава дякую, тобі, Іванку! Дякую! Добре, як ви? Іва! Марічко! Ідеш, Іван? Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай. Нашої сила звалила сина головою. Прийди, прийди, леді ріку, хоч на годинольку. Іванку, а вночі я буду дивитись на зірку, що над полоною, і ти дивись теж. Добре? Добре, Марічко, будемо дивитись обоє. Ой, добра ніж, хай на людку, добра ніж, добра ніж. Бо я іду в полонянку, полечі на ніч. Піду в полонянку, узду старостаю, та як літо літувати, лиш собі гадаю. Іва! Та як літо літувати, в своїй рівці пасти, та без тебе, Марія, що прийдеться пропасти. Марічко! Слава Ісу Христу! А чия ти, дівчинко? Хутинюкова. Ой, яка ти файна, Марічко. Ой, яка пишна, Марічко. Марічко, Марічко, а їжа, синочок. А що в тебе тут киває, а? Thank you.
Гонять нам худібку, аби Господь Біг допоміг восени віддати її людям. А чий будеш, легіню? Петра Палічука з Криворівні. Прийшов до вас проситись в найми. Може, приймете? Буду робити, що скажете. Радувати себе та твоєю ця і все наші того і духа. Амінь. Ти себе й не жениш, високі безкиди. Питає вітер Чорну гору. А Чорна гора відповідає, бо зелена полонина за мене не піде. І стоять вони отак обоє, од вік віку. Милуються красою, а поженитися не можуть. Тільки вітер їм співоночки носить. Не знаю. Чому
ти сяба й не жениш, високий безкиде. Волосы.
А Оля Глебова, ну, на поволзах скучила, ты не ранце була. Слава Ісу. Я бы тебя трапила, Ваня, трапила. Як ти сноті, розумієш, де була приймата, пригодила. Ні, я сагам, я вам була вкрадувати. І брензи прийшли. Ой, брензи? А де дамо брензи, люба пиву? Мико, що це? Мийко, хоч ти скажи правду. Що там? Внизу. Мийко! Thank you.
діда на мене на криве поле, я одружуватись буду. Файно, дякую. Як буде час, то обов'язково прийду. Дмитре, приходь до мене на свят вечір. Ну, заходімо, хлопці. Щасливо і здорово вам, Газди, щасливо. Іване, не загаси вогонь. Він сам повинен згаснути. Знаю самий. Дякую. Дашко, я чули, як я у Палічука там все стало. А що там? А ви виділи Іванка отам під скіною, який стоїть? Іванко. І господи. Який файний лядінь був. А зараз такий нещасливий, заросле, пирвання, таке нечисте, таке дідо старий. І господи. Дивіться, яка там господарка була. Хата валеці, чисто валеці. Усьо вимерло, дідю на храму били. Нікого він уже немає тепер. Я кажу, то ви продало й худобу, гадку, що лиш от навівся. Так, так. Та й то приїхав якийсь богачий з Буковини, та й то овечку продає й тут овечку. Ото-то. А ти проходи, Іванко, бійний, юто-юто, дивіться. Ото Іванко, такий бійний. Та то не похоже на людину, і господи, люди, що з ним все став. Який був з нього, тепер подивіться. Обірвані ніші сляди. І господи, люди, та як сиритка. Ой-ей. Ви дуже, батьку. Добрий гвет, Дмитрику, як ті гості, витки ти йдеш. Іду з кутів. Я пішов до цього вермена купця, продав йому ведру та й куницю, купив собі перцю та йшов уже звідти додому. І ви знаєте, отут на Жидівському кладбищі я бачив Івана Палічика. Знаєте? Знаю. Він там яму якусь копав, і що така страшно було тебе, що з ним трапилось, я не знаю. Ти знаєш, Фінку, Дмитрику, що я тебе буду просити? Аби це ніхто в світі не знав, бо це встидно, це його любов до цього довела. Боже, весна се зачинає, сонечко так файно гріє, леді пливуть по ріці. А де ж той наш Іван? Хто йому сорочку випере? Хто йому їсті зваре? Хто його до людей приверне? Ой, Боже, хата порожна стоїть. Прийшов би, ми би йому все помогли. Ой, Боже, до чого його та любов довела? Мене стара хата завалилась, і я продала корову. Наймила Івана Палічука сироту, аби мені побудував хату нову. Іван у мене робить, та й робить цілий місяць. Та й думає, бійний, та й не знаю, чого думає. Я усе питаю, Іван сказати не хоче. Я принесла Іванові двечору їсті. Іван їсти не хоче, але сів та у дрембу і грає, та й думає. Ходила, Марічко. Красноїлю до попа. А чого? Носила кавалок солонини, коновку гусінки, аби запечати гриб моєму сину від Дмитрикові. Ти виділа там Івана. Котрого? Палічука. Красив гантуси, робив хрест, я не знаю. Така я не задоволена, що я пішла. Така студінь була. Я була в кожусі, в сардаку, і то змерзла. А він бідний такий обірваний був. І тут така була студінь, і в Жев'ю, і в Криворівні. І цього року люди вчені говорять, що така буде студінь, що все помецне. Thank you.
Ой, набувалася з хлопцями. Знаєш, що ми з мадярськими? Та, де з мадярськими? Ти знаєш, як на сіті вечір мадяра, який ми приїхали, якби на пелі. Ой, пелі та гуляли, та колідували з хлопцями. А ти бачила того Івана, що стояв коло тебе? Ні, та де не бачила, хлопчика. А правда, фай? Ні, та що ти вам дала? Я дала йому погарь горілки, дала свічку, дала яблучком запустити. Він такий, а, то поїли Івану, що вам не Дядя, дядя, такий бурний, якийсь вирваний, куди ходиш за п'ято між людьми прийшов, а то з позору нас усіх, ми такі файні хлопці, мали пели, напупалися. А хіба тобі наші хлопці? Стоять, а й ні, такі бурні, прекрасні, а я не з вами. Ой, зарілля, несвященько, зарілля, ой, не собі молоденька, зарілля.
Поведечка, Іванку, правда, що тепла? Коби твоя мамка жила, то би краще тебе вимила, як ми. Ти скоро до полагні, підеш у старості, будеш мати свою жінку. Нате ручничок та файно повтираймо Іванка. Бо Іванко вже се збирає у файну дорогу. Пойде у старості підем... до полагнушки, мийте файно Іванка. О, так, повитираємо, файно його вдінемо зараз. Йде до полагні, будуть собі файно жити, до нас у гості прийдуть. О, так. Yeah.
Не знаешь, так и скинь, лишь и не рахель.
Сьогодні в ріжку пила варила, я в другі в ріжку гости садила, я в другі в ріжку гости садила. Поїжте, гостоньки, перепивайте, за нашу казаньку не забувайте, за нашу казаньку не забувайте. Іва. Еванку, де моя дитина? Палахточку, де моя дитина? В кримінарі моя дитина. На дідіньку. Кримінарі моя дитина. Чорнокнижники, планетники, потопленики, лиха година. Будьте ласкаві, приходіть до мене на ситі страви, на пахучі горілки. Я вас заклинаю, аби ви щезли і ніколи не з'являлись. Іване, вечеря готова. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Господи, допусти до вечері. Допусти до вечері. Душі зниклі безвісті. Душі зниклі безвісті. Дорогами покалічені. Дорогами покалічені. Водами потоплені. Водами потоплені. Потоплені. Водами потоплені.
породила сина. В яслах побити, поміж бідляти. Почив на сіння, Бог не обрати. Палах! Де моя дитина? А де моя дитина? Де мої кози? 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 Прийшла. Нема нікого. Спи. Господи, святий Юрію, приверни знову до мене Івана. Дай мені щастя.
Дай мені дітей здорового, хлопчика це дівчинку. Господи, дай мені, дай. Чого витрощився? Не видів. Не такої як ти, Палахночка. Юми, ніколи не видів. Вичепіть ніколи. Від мене! Де ходиш, газдини? Видиш, шкода. Слава Ісусу Христу, дорогі господарі! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амен. Заклинаю я вас, хмари, громи і громовиці. Я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили. Немає сили. Немає сили, немає сили. Немає сили, немає, немає сили, немає, немає. Що з тобою, Юрчику? Нічого, Палахночко. Я відвернув бурю. Іди до мене. Я хочу спокій. Юрочко. Слава Ісу! Великі слава Богу!
Слава Ісусу! Богу. Любити, прийде Дмисо Волощину до баби ходити. О, браті, товаришу, туришу, туришу, прошу тебе, не зраді мене, любий, товаришу. Ай, не кота, люба, будь я їх занявбаною. Тричі на день поклані б'ю, п'ятницю разую. Бідашко, солоденька, чічко розмаїта, коби ми все полюбили, ході на саго літа. Чорного Рафаїла гора не треба йорати. Уна, хлопці, вихову їх. Господи, милосердя, та Господи Боже, твоє юбці ви слабості легко, Боже. Лура, світ застала сонця не видати. Лише, Олюбка. Діва! Б'юсь оби, сохнуть руки.
вб'юсь у них, сохнуть ноги. А коли сюди? Людина помирає. Любчику. Юрасику. Кажи мені, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його залетіла. О, як віси полюбили, сухі дуби цвели, а як віся залишили, сиренькі повіли. Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта, коби віси полюбили, одного літа. Згадай мене, Іваночку, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Солодкої я пліночки вже опал цвіточок. Ми ся двоє полюбили з маленьких діточок. Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу. А чи будемо ми, Марі? Судує праведник, скончавшихся душу, раба твого Йоанна спаси у покой. Сохраняй блаженної жизни, я ж у тебе, чоловіку любча, упокоїш і твоїм, Господи, діже всі святі твої упокоюваються, упокої душу, усопшу раба твого Йоанна, яко єдиний чоловіку любець. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Дідо, щось дяко хреб, погано співає. Піднесе-ко йому порцію горілки. І у любовних раз рішиві, сам і душу раба твоєго упокой. І нині прісно вічная пам'ять. Нема Помер наш Іванчик, помер. На кого ти мене залишив? Челядя, що я собі тепер пригадав. Ми колись з Іваном вівці пасли, а він мені говорив, якби я помру, щоб мене поховали в тім білому бранні, що я колись парубкував. Мене тут дуже здивувало, що він бідняга таке говорив.